Сьогодні вночі ворог вдарив ракетами по місту Павлоград. Внаслідок обстрілу загинула 79-річна жінка та попередньо вісім людей постраждали. Двох поранених шпиталізували до лікарні: це 79-річний чоловік та 37-річна жінка. Їхній стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості внаслідок влучання у місті. Пошкоджено промислове підприємство. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Також зруйновано сім приватних будинків та ще 50 Понівечені побиті кілька господарських споруд та автомобіль. Наслідки атаки наразі уточнюються.